Вибороманія, яка охопила мешканців України останні кілька місяців, говорить про те, що суспільство прокинулося, люди зрозуміли цінність свого голосу і важливість активної участі у голосуванні для подальшого розвитку країни. Чекають виборів та ще й місцевого значення жителі сіл Визирської ОТГ. Об'єднана територіальна громада вже створена, але не може повноцінно запрацювати як самостійна територіальна одиниця, тому що вибори депутатів і голови Визирської сільради в грудні були скасовані у зв'язку з введенням на цій території воєнного стану. Наталія Кириченко, заступник директора першотравневого НВК, протягом усіх років роботи в школі багато сил віддає на те, щоб якість освіти дітей була високою. Сьогодні вона відчуває в собі достатньо сил, щоб почати піклуватися про розвиток усього рідного села. Таке прагнення з'явилося на тлі стрімких змін на краще, які сталися в першотравневій школі останні кілька років. Наталія повірила, у складі Визирської ОТГ життя в рідному селі може стати кращим. Я так думаю, що це все пов'язано із децентралізацією, тому що саме багато коштів приходить на місця за людьми. І ось в цьому великий плюс. Ми відчули це на собі. Багато робиться сьогодні в школі, багато. І ремонти великі, і вікна заміна, і підлога, і ремонтувався дах. Ну, багато чого, і багато поповнення йде матеріальної бази, технічної бази. Багато в класах ми придбали і наочності, і дошки, і меблі. І це все за рахунок децентралізації. Депутатом я не була ніколи, я входжу у склад виконавчого комітету сільської ради. Бачу, що можна робити якось більше для розвитку села, для того, щоб люди почували себе в селі господарями і знали, що про них піклуються. Щоб вони мали до кого прийти із якимись своїми думками розвитку, із якимись своїми проханнями, щоб їх хтось вислухав. І не просто вислухав, а почув. Почув і допоміг. Згадую Наталія Миколаївна, як деякі жителі першотравневого вимагали, щоб центром Визирської громади було їх село. Наталя вже тоді розуміла, що не кількість жителів визначає пріоритет центральної садиби, а той бюджет, який може внести загальну скарбничку та чи інша громада. Наталя Кириченко вважає, що депутат новоствореної громади повинен мати певний світогляд, ширший, ніж інтереси своєї вулиці або свого села. Треба розуміти, що у нас, правда, нічого немає, ми нічого не виробляємо, у нас вже птахоферми немає і дуже, я не знаю, як на мене, мала надія на те, що вона запрацює, птахофабрика. Будинки, ну що у нас ще є? У нас багато збудованого, але воно вже на сьогоднішній день приходить такий упадок, що дуже великі кошти треба для того, щоб його підняти. І кількість людей на сьогоднішній день, ну я так думаю, не є пріоритетним у тому, де буде центр. Тому що ми не зможемо обслуговувати самі себе. А знову ж таки говорять про те, що, ну не говорять, так і буде, що від першотравневого буде більше депутатів. Отут саме важливо, щоб депутати розуміли, що їм треба жити дружно із тими селами. Тому що кожне село потребує розвитку, потребує вкладення коштів. В кожному селі живуть люди, про яких треба попіклуватись і подумати. Хоча Наталія Кириченко вперше планує обиратися депутатом сільради, вона як людина відповідальна добре розуміє, який додатковий обсяг роботи їй належить вести, якщо виконувати обов'язки чесно, як того чекають від тебе люди. З прикладом такої депутатської діяльності Наталя часто стикається в своїй роботі, коли допомогу школі надає благодійний фонд імені Олексія Ставніцера. Це, звичайно, Олег Джумберович, Віталій Олегович, тому що я спілкувалася з цими людьми, і вони мені дуже імпонують, і я поважаю за їхню цілеспрямованість і за незламність. Тому що ну, стільки витримати за цей період становлення
громади теж не кожен зможе. Махнув би рукою та й сказав, ну навіщо мені це треба? В мене то все є. Навіщо мені боротися за щось? Тому це, як на мене, дуже великий приклад великої людини. Можливо, це і звучить якось голосно чи пафосно. Але дійсно так, я цю людину, я з нею спілкувалась, я її чула. І всі слова, які вона говорить, входять. От вони відіграють свою роль, вони йдуть до серця людського, хто його слухає. Сам Олег Кутатиладзе готовий допомагати в навчанні, готувати до нової діяльності депутатів Визирської ОТГ, щоб їх робота була найбільш продуктивною. Кожна копійка, направлена в бюджет, повинна використовуватися на розвиття громади, а не для того, щоб там заробляти. Сільський совет – це не підприємницьке підприємство, це орган, який виконує соціальні функції. Тому треба розуміти, ти садишся на сільський совет не для того, щоб відкати тебе давали, а для того, щоб улучшала життя. Но для этого надо, безусловно, чтобы руководители сельского совета получали какие-то премии. Мы должны над этим думать. Их надо повышать квалификацию. Надо объяснять, что и как они должны работать. Это большая работа, которую мы будем проводить. Но вот я сейчас хочу привести пример. Люди должны понимать, что вот смотрите, депутаты. Вот соберется примерно там 26 или сколько там будет депутатов в этом объединенной громаде. И если большинство не будет поддерживать программы развитие сел, а будет тянуть, как лебедь, рак и щука к себе, беда произойдет. Село АТГ не будет развиваться. Потому что смотрите, что происходит. А депутат сельского совета, он выполняет две функции. С одной стороны, он представляет интересы той или иной территории, небольшой, там улицы какой-то, села своего, а потом всей громады. Его же выбирают не для того, чтобы он только свою улицу делал и тащил с бюджета только на свою улицу или, допустим, на свое маленькое село, а на то, чтобы получить программу развития АТГ в целом. Это очень важный вопрос. Для этого надо иметь подготовку. Мы будем работать с депутатами. Коли був оголошений старт виборчої кампанії у Визирській ОТГ, Наталю Кириченко неприємно здивувала, що серед великої кількості бажаючих, хто захотів стати депутатом чи головою сільради, були і ті люди, які відкрито довгий час саботували створення Визирської об'єднаної громади. Є ризики, звичайно, що пройдуть, можливо, люди, які хочуть використати можливості громади в свою користь, ну, то тут вже треба, знову ж таки, щоб був депутатський корпус такий, аби міг протистояти депутатами і претендентами на якісь посади мають бути ті люди, які знайомі із селом, із сільською радою, які проживають, яких люди знають, чим вони живуть. Тому що, все-таки, будемо говорити так, якщо ти проживаєш тут, якщо живуть тут твої діти, якщо в майбутньому будуть жити твої онуки і правнуки, то ти будеш робити все для того, щоб їм жилося тут краще. Якщо ти місцевий, то ти, звичайно, будеш думати про розвиток свого місця, своєї рідної землі, свого рідного краю. Я дуже прошу, щоб ми зараз відчули кожен із себе членом громади і